В ефірі новини. Вітаємо вас. Електрообігрівачами та теплими речами батьки гріють у палатах дітей у Кропивницькій дитячій міській лікарні. Про це знімальній групі «День за днем» розповіла мама двох дітей Вікторія Руденко. Зараз у лікарні перебувають 90 дітей. Ольга Проценко поспілкувалася з медиками та пацієнтами цієї лікарні. Це Вікторія Руденко. Вона з двома дітьми в лікарні з 9 листопада. У дітей бронхіт. Тепер лікарі діагностують лівосторонню пневмонію. Мерзнути їм не можна, каже жінка. Термометра, щоб виміряти температуру, в палаті немає. Вкриваємося, одягаємося, щоб вигріватися, тому що йдемо дихати інгаляцію, там холодно в кабінеті, приходимо тут, стараємося, щоб нахикали, було тепліше. Йдемо на рентген, там дуже холодно. Дитину майже не роздягла, тому що при 10 градусах це неможливо. Вночі було досить свіжо, так як на дворі температура помінялася, то вночі було свіжо. Вкривалися, вдягалися. Дівчатам не дозволяють користуватися, заборонено. Користуватись електрообігрівачами не забороняють, говорить головна лікарка дитячої міської лікарні. Температура в приміщенні залежить від подачі тепла, яке надає підприємство «Кіровоградтепло». Там, де не вистачає у нас тепла, ми додатково обігріваємо обігрівачами. Стараємося зробити, щоб дітям було тепло, комфортно, але не завжди від нас все залежить. Температуру ми подаємо 18-20. 17. У коридорі педіатричного відділення на термометрі плюс 17 градусів. Головна лікарка показує температуру в кабінеті фізіотерапії, розповідає, тут нагріли електробігрівачем до 20 градусів, у масажному – 19. Тепло, дитина лежить роздягнена, йому не холодно. 8 година ранку, масажний кабінет починає працювати на градуснику 19 градусів тепла. Але на протязі дня тут температура збільшується і середня температура 22-23 градуси. Ось це рентген-кабінет. Температура тут 13 градусів. В нашому приміщенні температура від 15 до 18 градусів. Дітей я зовсім не роздягаю. Вони в світерочках, в кофточках. У нас дуже очень класна пленка, яка не потребує дуже, тісного приближення дитини. Це по-перше. По-друге, ми скільки можемо подогріваємо, скільки можемо, тобто поясняємо батькам, тому що не наша вина до кінця, що так холодно. Такий температурний режим не відповідає нормам перебування дітей у лікарні. Про це повідомила начальник відділу Держпродспоживслужби в області Кристіна Волошинова. Якщо це, наприклад, палати для дорослих, то температура там має становити не менше 20 градусів. Для таких приміщень, там в залежності від того, який це вид, в середньому десь 20-22 градуси, в залежності від того, який це вид процедури, чи потрібно там роздягатися, чи не потрібно. Якщо не потрібно, відповідно, температура там 20 градусів, якщо повинна роздягатися, то 22. Наша знімальна група з'ясовує керівництво підприємства «Кіровоградтепло», чому в дитячій лікарні температурний режим не відповідає нормам. Ольга Проценко, Олександр Донцов, «День за днем». У Кропивницькому через ремонт тепломережі з 9 години ранку перекрили рух вулицею Шульгіних. Ось тут, на відрізку між вулицями Дворцова та Віктора Чміленка, працівники підприємства «Теплоенергетик» ремонтують теплотрасу. Порив тут стався минулого тижня. Через це без тепла залишилися мешканці цього будинку. Як розповів майстер дільниці Олександр Котиш, зараз визначають місце пориву. Щоб його ліквідувати, замінять частину трубопроводу довжиною 6 метрів. Якщо не виникне ускладнень, роботи планують завершити до вечора. Повідомив Олександр Котиш. На цьому місці виявлено пошкодження трубопроводу. І подавального трубопроводу, і зворотнього. Ну, зараз ми його хочемо знайти, або він возле стінки, або перед дорогою. Якщо через дорогу, то ще прийдеться й дорогу демонтувати асфальтне покриття і копання. Ускладнення в тому, що ця дорога дуже засіяна комунікаціями, кабеля обленерго, газопровід, тут зв'язок і правительственний, і так далі. У Кропивницькому студенти Міжнародного факультету Донецького національного медичного університету сьогодні не пішли на заняття, а влаштували протест.
Висловити своє невдоволення якістю навчання студенти-іноземці зібралися біля актового залу. Кажуть, університет не забезпечує їх належною практикою у медичних закладах, а також бракує необхідного для навчання обладнання, лабораторій та навчальних матеріалів. Свої вимоги студенти виклали у зверненні до керівництва університету. Під ним підписалися 500 учасників акції. Звернення передали виконуючому обов'язки першого проректора університету Ігорю Хрипаченку. Він пообіцяв розглянути скарги студентів. At the end, we will be responsible for the life of the people. Ми приїхали сюди, щоб навчитися лікувати людей, тому нам потрібно самовдосконалюватися, і університет має надати нам можливість практикуватися. Нам необхідно більше лікарського досвіду, більше обладнання і кращу інфраструктуру. Саме тому ми зібралися сьогодні тут. Я, як студент третього курсу, вже маю ходити на медичну практику, але ми вивчаємо лише теорію. Нам бракує анатомічних макетів, лабораторій, бібліотек, багатьох матеріалів і обладнання, і ми не можемо навчатись без цього. Це все необхідно для навчання. Більше про вимоги студентів та реакцію керівництва університету дивіться у наступному випуску новин. Майже 900 ув'язнених бойовиками на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей звернулися до уповноваженої з прав людини Людмили Денісової. Про це вона розповіла під час прес-конференції у Києві. За її словами, такі цифри, починаючи з кінця 2014-го і по теперішній час, ув'язнені звертаються до Денісової з проханням про переведення на підконтрольні Україні території. Загалом це 470 людей з Донецької області і 425 з Луганської. Засуджених використовують в окупації передусім як дармову робочу силу, як які виконують різну брудну роботу, яку виконувати немає кому. При цьому частину засуджених бойовики змушують виконувати роботу з ремонту зброї і брати участь у незаконних збройних формуваннях. Нагадаємо, у полоні бойовиків у Донецьку понад 3,5 роки перебувають кропивницькі спецпризначенці Сергій Глондар та Олександр Коріньков. Наразі це вся інформація на цю годину. Ще більше новин за 2 години о 19:00. Не пропустіть. Побачимось.